не побоюсь цього слова, смачного ранку. Адже ми знову в гостях у кухара-аматора Олександра Чхайла. Доброго ранку, рада вас вітати в нашій програмі. Сьогодні знову будемо готувати щось смачненьке і радувати наших телеглядачів. Знову м'ясо, знову овочі, знову буде гаряче і смачно. Это будет антрикот из говяжьего мяса с салатом из салатного микса болгарского перца, перца чили, огурца и лавашом. Так, роботи багато, давайте приступати. І одразу, що у нас за м'ясо, як обирали, і дайте нашим хазяйкам поради, як їм вибрати такі смачні шматочки м'яса. Давайте, я сразу, я вже для вас приготував теж молоточок. Держите, вам кусочек, мне кусочек. Будем его легко отбивать. Говядина всегда бывает разная, большая, маленькая, как говорится. Бывает теленок, но лучше выбирать возраста среднего говядины. Как вы видите, по размеру, он не такой уж и большой, но не такой уж маленький, как теленок. Да. Потому что если теленок, то мясо молочное, оно не совсем такое, имеет насыщенный аромат, как более у взрослой говядины. Скажите, пожалуйста, что это снова за рецепт? Это оригинальный ваш рецепт? Нет, это стандартный рецепт обычный. Будем готовить его на сковородке гриль. Так. Поэтому ничего сложного в этом. То есть сейчас вы увидите, как это мы готовим с Олександром, и у вас есть змога все это повторить дома. Я добавлю немножко трав. Так, что это за травы? Это средиземноморские травы. Так, и олія. Оливковое масло, да. Оливковая олія. Чи можно заменить ее соняшниковой олією? Можно, конечно, да. Но желательно, конечно, оливковое. Що ж, м'ясо відкладаємо, а тим самим часом переходимо до овочів. Що ми з ними робимо, Саша? Нарізаємо, як на салат. Давайте полугурчика ви наріжете, полугурчика я. Давайте. Так, і салат і міс, які ви так само за своїм смаком можете обрати, адже вони є абсолютно різноманітні. Предлагаю перейти к обжарке антрикотов. Ну что, давайте смажем мясо. Так как в наше блюдо входит лаваш, предлагаю лаваш подсушить немножко тоже на гриле. Отож, наша яловичина вже готова, лаваш так само ми підсушили. Давайте, Олександр, декілька слів розкажемо нашим хазяйкам, як довго ми обсмажували м'ясо і до якого ступеня обсмажували. Якщо ми використовуємо сковородку гриль, то по 2 хвилини з кожної сторони. 2 хвилини з однієї, 2 хвилини з іншої. Потім розворачуємо в іншому напрямку, щоб вийшла така текстура більш естетична в виді сіточки. М'ясо говядину люблять по-разному. Люблять well, medium well, це м'ясо з крові, без крові, більш підсушене. Чоловікам більше подобається з кров'ю, дівчинкам більше подобається без крові. Отож, якщо наші хазяйки хочуть задовольнити побажання і смаки чоловіка, то залишайте трішечки з кров'ю. Так само сьогодні зробили і ми. Викладаємо на тарілку наші антрикоти, заправляємо наш салат заправкою і викладаємо лаваш. То останні штрихи. Сервіруємо нашу страву, а потім смачно куштуємо. Давайте спочатку зробимо соус. Туди у нас входить бальзамічний уксус. А якщо немає вдома бальзамічного оцту, Олександре, що має робити хазяйка? У хазяйки має бути бальзамічний уксус вдома, тому що, ну, скажу так, якби другим уксусом заміняти не можна. Не можна. Тобто, якщо ви хочете приготувати цю страву, все ж таки ви маєте придбати додому бальзамічний оцет. Добавимо немножко чорного перця, немного солі сюди. Так. І що ще? Сок лайма. От, я пропоную вам заправити салат. Ну давайте, я полюбляю це робити, да, тобто да, всю, всю цю суміш виливаємо до нашого... От вам ложечка, а я поки місць підріжу немножко зеленого лука. І перемішуємо, ось так. Викладаємо м'ясо на тарілку. Боже, яке воно гарне у нас вийшло, дуже апетитно виглядає. Ну що казати, м'ясо є м'ясо. Думаю, Ірина, що... ви можете положити салатик. Положимо наш лавашик. І лаваш.
Тобто все оригінально, не хліб ми викладаємо, а лаваш. Я думаю, що саме для такого м'яса, для яловичини, це буде набагато смачніше. Можна придушити зелені. І ще трішечки зелені. Хотілося б, що, чесно говоря, додати немножко топінгу ягодного, тому що говядина, як ми говорили і раніше, це воно все любить. Пояснимо, що ягідний топінг – це що? Це вишні, смородина, малина, джемчик, так, так. Итак, наше блюдо готово, как всегда, с помощью Ирины. Тож, готуйте, смакуйте разом с нами, и у вас будет очень хороший настрой. Обов'язково зустрінемось. Олександр Чхалов, Ірина Федоровська. Доброго и смачного вам ранку. Приятного аппетита!